Фармадол. Таблетки від головного болю. А я Андрію Люховцю маю зачитати. Наша глядачка написала про те, що вітаю зі святом, обожнюю Андрія Люховця. Він такий позитивний і з таким тонким, крутим гумором. Дякую вам, напевно, за Андрія, написала пані Наталя. Так що Андрію тепер пишуть нам подяки не лише за Ігоря, а ще й за Андрія Люховця. Але зараз про те, як відрізнити якраз антикваріат від мотлуху, який складається у вас і пакується на балконі, як і в мене насправді. Бо коли ти переїжджаєш, ти потім думаєш, а на що я це зберігав? Просто наше, воно просто валяється. Так от, все нам більш детально розкаже Андрій Люховець, який з нами вже на зв'язку. Ну, а це просто неймовірно, неймовірно. Андрію, приходь, тут таке роздають, це просто фантастичне щось. Так, доброго ранку, колеги. Я думаю, що, знаєте, от для мене було там невеличким відкриттям, адже в кожного є ось такі от серванти, так? У бабусі, у матусі. У мене, знаєте, там згадуються дитячі роки. Коли ти от на ці всі речі дивився і думав, для чого викинути б це все якомога швидше. І от я зараз знаходжуся не в бабусі, не в матусі, а в одній із найстарших антикварних лавок в Києві. Вона була відкрита в 1991 році і досі функціонує. І ви от бачите на цих всіх полицях, це антикварні речі. До речі, там умовно Вікіпедія інтернет трактує, що антикваріат – це, як правило, предмет, який колекціонують або дуже хочуть його придбати, тому що це унікальна за своєю історією, походженням, наповненням річ, яка відноситься до минулої епохи або там взагалі пізніших років. І ось цей от предмет несе певну історичну, культурну і духовну і матеріальну цінність. І більше про антикваріат, як відрізнити усі ці речі, які можуть зберігатися на балконі, у вас на полицях, в сервантах, від просто звичайного мотлуху, тому що дійсно може бути певне сміття, історичне, назвемо це так, до справжніх цінностей. Людина, яка займається колекціонуванням дуже і дуже багато років, Олександр Панасюк. Доброго ранку. Добрий ранок. Давайте от почнемо з того, як відрізнити. Можливо, є якісь там загальні речі, тому що люди, я так розумію, до вас безпосередньо в антикварний магазин можуть прийти, так, і продати, і купити. Стать поставить на комиссию могут даже, да, и продать, и купить могут кто угодно. Ага. И многие вещи, которые люди приносят, мы оцениваем бесплатно и даем консультации, любые консультации по любым предметам. Тобто кожен може віднайти в себе вдома скарб, от умовно таку вазочку, так, яка стоїть, принести вам, и вы скажете, це скарб. Да, а если мы в чем-то сами не разбираемся, то мы рекомендуем, к кому обратиться. Это могут быть и драгоценные камни, мы там рекомендуем обратиться в музей естествознания, там их оценивают, показывают, рассказывают, какие. Это может быть какая-то совершенно редкая живопись, которую западная живопись, у которой есть специалисты только в музее западного восточного искусства. Вот. И у нас свои хорошие эксперты, которые разбираются и рассказывают все абсолютно о любом предмете. Я можу взяти цю вазу, и мы на прикладі її пояснимо, на що звертається увага, коли визначається антикваріат, так, цінність речі. Это, да, вот это пара ваз, две пары ваз, это завод Миклашевского. Ага. Это один из самых старых заводов фарфоровых Российской империи. И семья Миклашевских – это уникальная семья вообще. Потому что во времена Богдана Хмельницкого прадед Миклашевского был Миклашенко. Ага. Но он вошел в состав реестровых казаков и женился на польской шляхетне. Вот. И они приняли фамилию Миклашевский. Так. А его отец Миклашевского уже достиг очень высоких постов, и он был губернатором этой Сумской области. Ага. Вот. И они в Ракитном получили, значит, эту землю в Ракитном, где был карьер очень хорошего каолина. Вот. И Миклашевский выписал двух французских мастеров, которые наладили производство фарфора. Ага. Потрясающего фарфора, наладили производство
на Украине здесь. Вот. И вот эти, вот, вот эти вещи вот с клеймом Миклашевского очень и очень редкие и очень дорогие. Тобто от да. в кожному предметі має бути якесь певне клеймо? Обязательно, да, должно быть клеймо, обязательно клеймо фарфоровых заводов. Ну, в Российской империи было много фарфоровых заводов. Ага. Самый главный императорский фарфоровый завод и много частных фарфоровых заводов. Но завод просуществовал всего лишь 25 лет. І тому і цінні поэтому ці всі речі. Дуже цінні. От якщо бачите, до речі, в себе ось такий от, ну, як правильно, клеймо, це дорога річ. Це от, можливо, невеличкий лайфхак. Я знаю, що до колекціонерів, до антикварних лавок поставлю, тому що це дорога річ, ще, не дай Боже, поб'ю, такі речі потрапляють з певними історіями. Чи потрапляли до вас якісь, не знаю, дуже цінні речі? Люди просто приносили, думали, що це, ну, от там викинути хотіли. Да, это неоднократно происходит. Да, люди многие, ну, внуки сейчас правда, получалось так. Значит, после 91-го года, когда развалился Советский Союз, поменялась структура людей, у которых есть деньги. Так. И те люди, у которых были деньги, там, профессура, медики, врачи, ага. Значит, они, у них коллекции были, вот, а внуки их, они приносили сами, сами продавали или сами ставили на комиссию, а внуки их уже лезут в интернет. И в интернете начинают изучать, начинают смотреть, какие это ценности, и начинают сами предлагать свои цены. Понимаете? Ну, многие не разбираются, мы их там тоже направляем в нужное русло. А в интернете, да. Вот я знаю, просто есть тонкости такие, что в интернете можно подивитися, але все равно, ну, по каких-то там особливостях можно дізнатися. Конечно, уже пощупать вещи обязательно. Але да. Интернет це от зараз може допомогти, тому що, знову ж таки, в 90-х, да. Я знаю, багато колекціонерів мали свої хитрощі, могли да, обманути, да. Щоб здешевити. Є таке? Ну, у антикваров, ви ж понимаете, нужно прикинуться старым бедным евреем и сказать, ой, нету денег. Да, поэтому... Ваша, до речі, в коллекции є уникальная речь. У нас просто декілька там ще хвилиночек залишається до закінчення. Це справжня картина. Настоящая Мария Примаченко, да. У Марии Примаченко обязательно должны быть вот здесь сзади вот по надписи, вот, которые она описывает, что это там. Вот это, видите, вот эта надпись конкретно написана об этой картине. И это ее почерк? Это ее почерк, это ее визитная карточка. Ага. Да. І от такі картини ж, до речі, також могли бути просто, ну, не в приватних якихось дорогих колекціях, це умовно там на літній кухні чи в когось вдома висіти. Вони могли бути, да, тому що Примаченко дарила картинки свої, значить, і своїм односельчанам дарила, і ті розходились уже оттуда. А до того, як її признали известной художницей, коли вона стала, коли французи відкрили її, ага. Як примітивістку дуже известную українську. Вот. До цього було багато, вона просто дарила налево-направо свої картинки, да, нічого. І от такі скарби могли знаходитися в кожного. Олександр, я вам дуже дякую. Вітаю вас з Днем антикваріату. Знаєте, таке неофіційне свято. А вам, друзі, можу сказати, що в кожного вдома із нас може бути скарб. У вигляді нас, ну, ми вже також антикваріат, тому що відносимося до минулої епохи. Ну, а як максимум, ось такі от всі ці стілажі сервантів з різними речами можуть вам подарувати як мінімум історичну цінність вашої сім'ї, як ця річ потрапила до вас. Ну, а як максимум, можливо, і певну матеріальну вигоду. Дякуємо. Дякуємо тобі, Андрій. Ти наш скарб, не антикваріат, просто а як можна скарб. Сказати, модерн. Модерн? Модерн, ти наш модерн. Ігорю, обожнюємо тебе, вітання тобі від наших глядачок, які вже є твоїми фаворитками. Тут потрошки вибудовується фан-клуб Ігоря Циганника і фан-клуб Андрія Люховця. У мене теж є антикварна швейна машинка Зінгер, який вже більше 150 років. Ти хочеш зараз прилаштувати її в магазин, я поки там Андрій знаходиться? Не хочу, просто спитали, чи є антикваріат. У мене є, правда, треба його десь почистити і пошукати, але вона є, я її пам'ятаю. Ну що, шукайте свої антикваріати, розповідайте нам в соціальних мережах, а ми до вас зовсім скоро повернемося. З понеділка по четвер. Країна живе, країна говорить, країна змінюється. Чи справді охоронець – убивця одеського бізнесмена? Не міг цього зробити. Він мав значні борги. Ті докази є недопустимі. Це єдиний свідок. Невже омріяна зустріч з мамою стане найбільшим розчаруванням? У вас була небажана вагітність, якої ви позбулися. Дітей у вас взагалі нема. Нема. Шок. Я
хочете нічого сказати. Ексклюзив. Що розповість хлопчик, який вижив після гри смерті? Вони знаходять цю ниточку, за яку треба дьорнути. Нічого ви не вдієте. Все схвачено. На вашого сина полювали. Будь ласка, послухайте мене. Говорить вся країна з Олексієм Сухановим. З понеділка по четвер о 19:30 на 1+1 Україна.